Так, любі друзі, сьогодні ми знову собі замовили рибку. І от ми замовили отаку форель. Дивіться, яка здоровенна. Та вона така більша, як голіб. Красна риба, це ми вже її почистили. Зараз ми її розпанахаємо і пожаримо собі зі смаколиками. Отака форелька, красна риба. Хто вже всі знають, багато з нас, що ми знаходимося в місті Слупськ. Це коло Балтійського моря, буквально 15 км від моря. І тут ця риба коштує копійки. От за цю рибину ми віддали 22 злотих. Це недорого, це взагалі шара. У нас в Україні би така риба стоїла, мабуть, дуже гривень з 300. Де? Більше? Більше? Я не знаю. За цю рибу треба було на 1000 гривень віддати. Не знаю зараз скільки, але ну, дорого, дуже дорого. Красна риба дуже дорога. А тут красна риба копійки стоїть, тому що ми на самій Балтиці живемо. Ось яка гарнюня, велика риба. Красунчик, да? І ми зараз її покромсаємо в духовочку чи на сковородку, щось придумаємо зараз з неї. І буде клас. До речі, я не знаю, як чути мене було чи ні, бо вода шуміла добряче. Ну от кажу так, таке, напевно. Що таке. Навірно, зараз кусочками, да, якщо на сковородочку. Така гарнюська. Добре?